привіт! Ви на каналі Освітній простір. Сьогодні хочу разом з вами зробити окопну свічку. Цю свічку ще можна використовувати в мандрівках, щоб не розбирати дощечки, палички в лісі. Можна взяти з собою таку компактну свічку в банці і пожарити на ній щось або сварити щось. Починаємо. Треба нарізати шматочків з картону. Це гофропапір, який я вирізала з ящику, картонного ящику. Треба, щоб висота цього картону не виходила за края баночки, якої ми будемо саме виготовляти цю свічку. Треба скрутити ось так картон міцно-міцно, такий рулончик. Міцненько скручуємо, щоб більше помістилося картону. Продовжуємо скручувати. Накручуємо шматочок за шматочком на такий рулончик. Ось так. Я вирішила, що 5 шматочків буде достатньо. Якщо ви будете використовувати баночку схожу на мою, ще один шматочок. Бажано, щоб всі шматочки були накручені на одній висоті з правою і лівою стороною. І 5-й. Рулончик стає більшим. Тепер, коли рулончик скручений, обережно поміщаємо його всередину банки. Ось так. Для того, щоб був фітіль, треба поставити ще шматочки картону ось так догори. Можна взяти декілька таких, зробити фітілів. Саме ці фітілі ви будете піджигати, щоб свічка горіла. Ось так вона виглядає збоку. Ще можна виготовити маленьку свічку з маленької баночки. Так само скручуємо шматочки картону в рулончик. І поміщаємо всередину баночки. Ставимо фітіль. Бачу, що він не задовгий. Ми трошечки відриваємо. Якщо у вас залишилися залишки підготовленого картону, можете його скласти всередину. Ось так. Стосовно воску. Я використовую парафін білий. Можна використати вже використані свічки, які не догоріли, або спеціально купити собі парафін. Треба його довести до рідкого стану на водяній бані. Для цього занурюємо парафін з баночкою в гарячу воду. І поки не розтопиться парафін, перетвориться в рідкий стан, парафін заливати не можна, бо він не просочиться в усі ці рулончики картону. Тому, коли парафін стане прозорий, як водичка, його можна буде перелити в ось цю баночку. Трошки раніше я підготувала цей парафін, я його прогріла на водяній бані, він перетворився у рідкий стан. Зараз залью цим парафіном розтопленим картон. Слідкуйте за тим, що парафін гарячий, і можете собі обпекти шкіру. Тому обережно заливайте потроху
можна заливати в більшу і в меншу свічечку. Так, менша вже залита, більшу продовжую заливати. Я не розповіла вам, що треба взяти твердого парафіну об'ємом, скільки зазначено на баночці в мілілітрах. Ось баночка ось така, вона має 340 мл об'єму, тому взяти треба 340 грамів парафіну, твердого парафіну. Тому орієнтуйтесь на етикетку, яка вже написана на банці, яку ви будете використовувати. Ось. Мені якраз вистачило на цю паночку. Коли свічка затвердіє, буде холодна, її можна починати використовувати. Можна з собою взяти на природу або віддати тому, кому вона буде саме зараз потрібніша. Вона зветься окопна свічка, тому передам її в окопи, щоб вона зігрівала своїм теплом людей, кому зараз потрібно тепло. Або, можливо, хтось розігріє собі їжу на такій свічці. Дякую за увагу. Нагадую вам, що бажано, хотілося б нам, і щоб ви побачили ще цікавіші відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал Освітній простір. І до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!